В Україні вирує негода. У 12 регіонах знеструмлені майже 800 населених пунктів. Шквальний вітер зриває дахи, зносить паркани, валить дерева. У Києві вже відомо про загиблих і постраждалих. Громадський транспорт ходить із запізненням. Там, де дерева і стовпи попадали на проїжджу частину, творилися затори. Докладніше про наслідки буревію у столиці розкаже Юрій Куцій. Ось така картина. Повалені дерева, а ще зірвані дахи, зламані паркани сьогодні практично в кожному районі Києва. Пориви вітру у столиці сягають 25-28 метрів в секунду. Це третій рівень небезпеки, кажуть синоптики. І такий ураганний вітер протримається щонайменше до кінця дня. Рятувальники закликають киян без нагальної потреби не виходити з дому. У місті Києві вже, на жаль, фіксується внаслідок падіння дерева загибель однієї людини. Радимо перебувати вдома, закрити всі вікна і двері, на балконах, які не засклені, прибрати всі речі, які можуть впасти. Крім того, якщо ви знаходитесь на вулиці, в жодному разі не перебувати під дуже високими деревами та лініями електропередач. А ще рятувальники радять перепаркувати автівки подалі від дерев та конструкцій, що можуть впасти. А таких випадків у столиці тільки на ранок зафіксовано чимало. У соцмережах вже повно відео із наслідками. На оболоні шалений вітер зірвав металевий каркас, що закривав сміттєві баки і викинув на дорогу. На лівому березі поривом вітру здуло частину фасаду багатоповерхівки. Також на машини впав бетонний паркан. І така негода вирує зараз у понад 10 областях країни. Внаслідок цього знеструмлено більше 780 населених пунктів у 12 областях нашої країни. Закарпатський, Волинський, Вінницький, Житомирський, Івано-Франківський, Львівський, Рівненський, Тернопільський, Хмельницький, Чернівецький, Київських областях та в місті Києві вже розпилено та прибрано більше 80 повалених дерев. До ліквідації наслідків негоди вже залучено 250 співробітників ДСНС. Енергетики, зокрема, попередили, що сьогодні можливі в регіонах аварійні відключення світла. Отже, будьте обачними і обережними. Юрій Куцей, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».